Доброго ранку, друзі! Вас вітає ранкова програма «Новий день», уся наша творча команда. Сьогодні я рада знову ж таки вітати усіх наших глядачів, які щойно приєдналися до нашої програми. Це наші глядачі з аналоговим телебаченням, або і глядачі з цифровим телебаченням, які просто зараз ввімкнули свої телеекрани. Я нагадую вам, що сьогодні будемо говорити про інклюзивну освіту, але не тільки у нашому місті, але й матимемо телеміст із нашими колегами із Запоріжжя. Тож, просто зараз я пропоную привітатися з ними. Колеги, чи є зв'язок? Доброго ранку, Миколаєве. Доброго ранку, друзі! Вітаємо вас! Сьогодні поговоримо про інклюзивну освіту. Вітаємо вас, колеги! І, будь ласка, представте нам вашого гостя. Тож, представляю нашу експертку, виконуючу обов'язки директора Запорізького навчального виховного комплексу номер 90 Ганна Аліпова. Доброго ранку. Ми раді також представити нашого ранкового гостя. Маємо візитівку, яку зараз представляємо до вашої уваги. Олексій Довгих, позаштатний радник міського голови з питань інвалідності, голова громадської організації «Миколаївський обласний рух підтримки осіб з інвалідністю «Сильні разом». Вітаємо вас. Доброго ранку. Сьогодні поділимось із глядачами Миколаївщини та Запоріжжя про те, яка ж ситуація з інклюзивною освітою у нашому місті. І у нас є сюжет, у якому ви виступили головним героєм і розповіли про те, як школи міста, зокрема школи, які навчаються ваші діточки, готові прийняти діточок з інвалідністю. Я пропоную переглянути сюжет, після котрого ми продовжимо і поговоримо про те, яка ж наразі ситуація у нашому місті і про те, чи є комфортні умови для таких дітей. Інклюзивне навчання для особливих дітей держава та небайдужі громадяни намагаються впровадити ось вже 7 років. У світі така практика давно широко застосовується. По-перше, це дозволяє майже повністю відмовитися від спецінтернатів. По-друге, залучення такої малечі в суспільство допомагає їй не відчувати різницю між собою і іншими хлопцями та дівчатами. Що знають миколаївці про інклюзивну освіту і чи готові віддати своїх дітей у класи з особливими школярами? Кожен ребенок должен развиваться, если там есть особые потребы, повинні бути окремо класи, окремий преподаватель і окремо навчатися. Там інша програма потрібна, їм більше треба уваги. Освіта, при якій діти з вадами розвитку будуть навчатися, ну розвитку і фізичного також, будуть навчатися разом з дітками з іншими. А ви погодились би віддати свою дитину до такого класу? Не знаю, це дуже складне питання, я вважаю, що в мене ще є час подумати, тому... Ми ще вирішимо питання. Ну, а чому ні? Вони ж такі самі діти, як і всі. Тобто не переймайтесь, так? Що... Ну, мені кажется, що всі діти у нас однакові, так як і ми всі, народ. Як це можна відділити дитину больного від здорового? Ні. Угу. Всі діти однакові. Ви знаєте, що таке інклюзивна освіта? Це коли ти нікуди не ходиш і отримуєш багато знань. А чи погодилось би віддати дитину у клас, де діти з особливими... Ні, звісно. Чому? А, з особливими вадами, ну... Если есть общий класс и такое количество детей ограниченное, то, конечно, да. Скорее всего, что этим детям будет проще развиваться в нормальной обстановке. Як бачимо, не всі миколаївці знають, що таке інклюзивна освіта, та є люди, яким довелося розібратися із цим питанням. Олексій Довгих – батько двох чудових доньок. 2013 року він обрав для дівчат навчальний заклад, у якому діти не тільки оволодівають програмними знаннями, а й мають можливість розвивати свої творчі здібності. Але була перешкода – Поліна не може пересуватися самостійно. І з того часу в цій школі стали створювати умови для дітей з особливими потребами. Та не все ми говоримо про інклюзію, про включення дитини у всі процеси. Моя дитина, наприклад, не бере участь ні в хореографії, ні в фізичній підготовці. Я не говорю, що це вина провина школи. Це провина сьогодні нашої законодавчої бази, відсутності фахівців, які могли б з такою дитиною працювати. Ну і, звісно, розуміння того, як це робити. Тобто багато фахівців випускається, але насправді як проводити заняття, як включати дитину в простір повністю, такого ще в нас не відбувається в країні. Тут навчаються школярі з проблемами опорно-рухової системи. Для них спеціально встановлені пандуси, обладнали санітарну зону, у кожної дитини є асистент, який допомагає на уроці або перерві.
Особливо надати впевненість цим дітям, що вони такі, як всі. Вони нічим не відрізняються від інших дітей розумом, інтелектом, своєю духовністю. І от Поліна нам це доказала. І сьогодні у нас вже 19 дітей-інвалідів, із них 6 на інклюзивній формі освіти. Результати такого підходу помітні. Ці діти неймовірно позитивні, не соромляться, впевнено демонструють свої вміння і не шкодують, що вчаться у звичайному класі, а не на індивідуальній основі. Що ж, судячи з сюжету, бачимо, що дійсно школи готові приймати діточок, готові до інклюзивної освіти. Але хочеться дізнатися, пройшло деякий час, яка наразі ситуація, і ось зовсім скоро вже школи Миколаєва відкриють свої дверцята для учнів. Чи готові школи нашого міста прийняти дітей з інвалідністю? Ну, питання непросте, тому що, в принципі, як я казав, випускники випускаються, але не так багато їх іде в школу, і, відповідно, і допомоги діти не отримують. Тому ті педагогічні кадри, які отримують сьогодні підвищення кваліфікації, перепідготовку, вони дійсно починають розуміти, що таке інклюзія, для чого діти включаються в суспільний простір загальний, але все ж таки кількість дітей у класі, яку зараз підняли, зняли нормативи, які обмежували, не включення дітей в загальні предмети, у всі предмети в школах, все ж таки вони створюють відповідні бар'єри. Ну і що стосується доступності, в нас, на жаль, в місті не існує окремої програми, яка б забезпечувала доступність закладів комунальних, які підпорядковуються міській раді. Тому, відповідно, кроки дуже малі. Тобто є сьогодні школи, які йдуть діти на інклюзію, а вони не мають ні пандусів, ні пристосованих туалетів. І згідно нормативних відповідних документів, повинні бути кімнати розвантаження, кімнати для занять фізичною культурою окремі ОФК, приміщення логопедів і так далі. Тобто цих приміщень сьогодні немає, відповідно. Це залежить і від школи, від кількості приміщень, можливості школи, але в більшості від того, що ну, це фінансові затрати, і чомусь вони не афішуються, знаєте. Вони не сплановані так, як належним чином, як повинно бути. А що ж тоді відбувається з цими дітьми, коли вони потрапляють у школу, яка не готова надати їм комфортні умови? Ну, дивіться, сьогодні в нашому місті створюються два інклюзивних ресурсних центри. Я хотів би сказати, що вчора я відвідав перший інклюзивний ресурсний центр, який заплановано розмістити в школі 37 надалі. Ну, він не готовий сьогодні приймати дітей. Тобто там стоїть три стола і три стільця. Все, на сьогоднішній день. Я просто хотів би сказати, що перший інклюзивний ресурсний центр був запущений у Дніпро у грудні 2017 року. А далі був в Ужгороді лютий 2018, в Одесі травень 2018. Миколаїв ми сьогодні маємо, да, виділені приміщення, але вони не відремонтовані. Меблів і обладнання на сьогодні немає. Тільки набрали фахівців, але діти вже йдуть. Тобто дітей навіть нема куди посадити. То така ситуація. На жаль, дійсно, що така ситуація, тому що розвиток інклюзивної освіти в Україні дійсно помітний, і ми бачимо, що з вашою допомогою в нашому місті для дітей з інвалідністю було сформовано навіть спеціальні зміни у таборах відпочинку, де діти змогли дійсно відчути усю радість, усе щастя відпочинку у таких таборах. Це ще одне проблемне питання. Є декілька проблемних питань в галузі інклюзивної освіти. Це перше те, що в дитини сьогодні офіційно майже немає асистента дитини. Тобто є асистент вихователя нормативної бази, визначено асистент викладача, але асистента дитини немає. Тому, якщо в школі таким може бути асистентом, в принципі, батько або волонтер, або працівник соцзахисту, то в дитячому садочку, якщо дитини такого асистента немає, дитячий садочок таку дитину не бере сьогодні. Да? В принципі, а сам механізм призначення асистента, наприклад, працівника соцзахисту в державі не відпрацьований. Тобто в законодавстві написали працівник соцзахисту, а як сьогодні таких працівників залучати, на якій підставі, де їх навчати, яким критеріям вони повинні відповідати, такого немає. Ще одне питання проблемне, яке ми піднімали з Мариною, перед Мариною Порошенко, будучи в Мелітополі, в відкритому в Запорізькій області інклюзивно-ресурсному центрі, це те, що діти повинні бути включені повністю в усі види відпочинку, освіти,
позашкільної, дозвілля і так далі. Чому сьогодні діти не включені? Тому що сьогодні табори в нас мають застарілий штатний розпис, де нема додаткових посад для працівників. Табори в нас сьогодні не мають фахівців відповідних. Таборі сьогодні не мають до нас доступності. І, відповідно, згідно законодавства, не оплачується супровід необхідний для цієї дитини. Тобто або благодійні внески, або шукайте гроші, де хочете. Платіть самі, батьки. От така ситуація. Тому, звісно, це великий прорив. Другий рік, дві зміни в таборі «Дельфін». 9 дітей сьогодні пройшли відпочинок спільно за своїми однолітками, навіть за своїми однокласниками. Це нормально і правильно. Що ж, як бачимо, є позитивні моменти, є негативні, але цікаво, що там у наших колег Запоріжжя, яка у вас ситуація, знаємо, що вам є чим з нами поділитись. Запоріжжя. Отож, дякуємо вам, Миколаєва, за таку інформацію. Дійсно, проблеми, вони є, тим паче реформи з інклюзивної освіти ось-ось тільки стає на ноги. Ну і хочу вже запитати у Ганни, а власне, проблеми ми почули. Як же ж їх вирішують сьогодні у Запоріжжі та області? З минулого року наша школа почала приймати дітей з особливими освітніми потребами. Це спочатку було 3 дитини, одна з них – вади мовлення, інша – вади зору, і одна дитинка – затримка психічної ЗПР. Ви знаєте, на практиці це трошки інше, ніж у теорії. У нас були фахівці, які вивчали це, які ходили на тренінги, які вроді все знали. Але коли прийшли діти, знаєте, коли дитинка слухняна і вона сидить отак, то добре. А коли дитинка круть-верть і вона втомлюється, і вона не може сконцентруватися, тоді це інше. Але знаєте, що ми зробили? Ми сіли всі разом. Мати, батько цих дітей, наші спеціалісти, в нас прийшли логопед, заступник директора. Тобто ми створили команду, практичний психолог, ХЛФК-інструктор. І ми зробили індивідуальну програму розвитку цієї дитинки. Ми подивилися, що вона може і що вона не може, і як до цього нам іти. І за рік в нас величезний прорив, бо діти, які вважалися крутьвертями, зараз отримують нагороди за конкурси серед всіх дітей. Тобто, знаєте, я вам скажу так, дітей потрібно любити. І якщо ти розумієш, що це така ж дитина, як і всі інші, то нема проблеми. Нема. Я вважаю, що так, є проблеми там з фінансуванням або щось, але я знаю, що в Запоріжжі, в Запорізькій області робиться багато, дуже багато, виділяються кошти, як з міського бюджету, так і з обласної ради, на облаштування пандусами, на облаштування туалетних кімнат. Наразі наша школа також розсматрює таку потребу. Наразі в нас нема таких діток, щоб нам треба було пандуси або там щось. На цей рік у нас іде 9 дітей вже інклюзивних. Це вади слуху, вади мовлення. І в нас є асистенти педагогів. І зараз, користуючись можливістю, нагадаю всім нашим колегам, що з 27 по 29 на базі Запорізького інституту післядипломної освіти будуть тренінги проводитися для асистентів педагогів, які йдуть в перший клас разом з цими дітками. Власне, чи варто готувати самих дітей логічно, щоб вони влились якось в колектив? Ну, вони ж діти, нащо їх готувати? Це діти, вони такі ж діти, як всі інші. Подивіться на мене, я теж інклюзивна. Ну так, в мене вади зору, тому те, що я погано бачу, це ж не робить мене якоюсь дивною або дивакуватою. Чи будуть якісь дисципліни викладатися, наприклад, для дітей з особливими потребами і для інших дітей, так, які, наприклад, щось інакше сприймають, які дисципліни? Якось конкретно буде приділятися увага цим дітям? Дивіться, для цих дітей інклюзивно-ресурсними центрами, яких в нас, до речі, 7, відкрито при кожному територіальному відділі освіти, і вони працюють, в нас облаштовані меблями, і спеціалісти всі набрані, для них є корекційні програми.
Там прописується у витягу ПМПК, нам прописується, які корекційні програми потрібно зробити для цих діток. І для них після уроків проводяться вже корекційні програми. Додаткова програма буде для діток з особливими потребами вже після навчання? Так, і це тільки те, що прописує команда ВПР, індивідуальні програми розвитку. Власне, як наразі у школі з проблемою тим, що дійсно оснащення кімнати, оснащення класів, туалетів? Наскільки вирішується це питання скажімо сьогодні? Так, в нашій школі ми в минулому році знайшли таке приміщення, ми його облаштували, ми поставили туди маленький диванчик, ми климок туди поклали, була виділена субвенція, ми з батьками поговорили, посадили їх, кажемо, Треба таке, як ви на це дивитесь? Батьки згодилися, і ми дали бюджетні запити, нам дали на субвенцію, нам дали там матеріали, і діти, коли вони втомлюються, або коли асистент вчителя бачить, що дитині треба вже змінити вид діяльності, ми йдемо у ту ресурсну кімнату. Які ще такі моменти ви прослідковуєте, власне, під час інклюзивної освіти, під час її впровадження, над чим ще варто працювати та вдосконалювати? Можливо, ще щось треба дійсно від держави отримати, щоб повністю вийти на той рівень, який є зараз в Європі та інших країнах? Знаєте, я от слухала колег, да, і інтерв'ю, які дають, що ні, я б таку дитину, я б не пустила свою дитину до такого класу. Інформація. Якщо немає інформації, то ми з вами у вакуумі. В нас вже складений стереотип. О, то така дитина, да? То якась там така, або на візочку, або така, ой, вона така сіння. Ні. Якщо батьки розуміють, що всі діти однакові, от дивіться, у вас є дитина, в мене є дитина. Чим вона відрізняється? Вона моя дитина, вона сама найкраща. Тому батьки повинні, коли вони йдуть до інклюзивних, в нас два інклюзивних класи у цьому році, 30, по 30 дітей, бо закон України зараз каже нам, що ми можемо до 30 дітей. І так як ці діти інтегруються у суспільство, ми провели велику роботу з нашими батьками, батьками всіх класів, двох класів, яким ми роз'яснювали, що да, в нас будуть діти з особливими потребами, але це не значить, що вони якісь інші, вони такі ж діти, як ваші. Інформаційна. От проблему я бачу тільки в тому, щоб ми змогли зламати той стереотип, що то дитина така, якась не така. От перша проблема – це варто конкретно зламати стереотип про взагалі, що є такі діти, є такі. Немає. Жодних яких там особливих дітей, немає. Є всі рівні вони діти. Вони всі особливі. Отож, дякуємо вам. Можливо, у Миколаєва є запитання до нашої гості, хотілося б також почути. Ну, якщо дозволити запитання, тобто ми зрозуміли, що у вас в Запоріжжі на сьогодні працює 7 інклюзивно-ресурсних центрів, правильно? В цьому районі працюють при кожному, в нас 7 і при кожному районі в нас працює інклюзивно-ресурсний центр. Дякую. Дійсно, колеги, дякуємо вам. Можливо, у вас є питання до нашого гостя, тому що пан Олексій, тільки що коментуючи ваш виступ, показав, що дійсно гарна робота проводиться директором школи і робота, яка має проводитись у школах з батьками, з дітьми. Можливо, у вас є якісь питання до нас, до нашого гостя? Питань нема, але я хочу вам сказати, що ви робите дуже важливу справу, як тато, як громадський діяч. І все у вас вийде. Плавно робіть свою роботу. Просто любіть дітей, не тільки своїх, а й інших. І тоді все буде добре. Дякую. Ось така відповідь, дійсно, така мотивація на майбутнє. І в мене ще таке невеличке, конкретне, таке, знаєте, підбиття підсумків про те, що так, реформа, вона має деякі нюанси. Так, ми маємо якісь проблеми, якісь непорозуміння між батьками, між педагогами. І, власне, спільною працею, я гадаю, що ми дійсно цю реформу ми її вдосконалимо і в подальшому всі діти будуть рівно навчатися і, власне, ніхто не буде відчувати жодних якихось там утисків, якихось там уваги з боку педагогів. І, власне, в Україні та злагода. Дай Боже.
Дякуємо вам, колеги, дякуємо за зв'язок, дякуємо глядачу Запоріжжя за те, що дійсно ми змогли поділитися інформацією про те, як відбувається впровадження реформ інклюзії як у Миколаєві, так і у Запоріжжі. Дякую вам, пане Олексію, і, дякую, можливо, також підсумовуючи усю нашу розмову, тепер же звертаючись до глядачів нашого міста, хотілося б дізнатися, чого б ви могли побажати, можливо, батькам з діточок з інвалідністю, можливо, батькам дітей, які навчаються з дітками у інклюзивних класах, для того, щоб дійсно дійти до взаєморозуміння, для того, щоб не було ніяких конфліктних ситуацій, для того, щоб усім було комфортно і усі дітки відчували себе щасливо? Ну, я би хотів почати, мабуть, з нашої місцевої влади. Ось нам привели приклад Запоріжжя, 7 інклюзивно-ресурсних центрів, які працює. Місто Миколаїв, яке повинно мати на 70 тисяч дітей по статистиці, 5 інклюзивно-ресурсних центрів, з яких сьогодні затверджено 2, але жоден практично не запущений. Да? Тобто можна порівняти. Тому, шановні панове депутати, є з чим порівняти, є на що рівнятися. І я прошу звернути увагу, що у нас сьогодні в місті близько 1500 дітей, які потребують допомоги спеціальних фахівців. Ці діти сьогодні навчаються в дошкільних навчальних закладах, в корекційних групах. 1500 дітей, яких, якщо ми не допоможемо фахівцями, вони, відповідно, просто не отримують якісну освіту. Вони не зможуть нормально вчитися в початковій школі. А це, звісно, це занепад дитини і складності у подальшому. Що стосується батьків, батькам пропозиція така і порада. Для того, щоб ваша дитина навчалась у школі або в інклюзивному класі, або в дитячому садочку, починати треба за рік до навчання. Дякую вам за такі безцінні поради, за те, що дійсно робите таку благородну справу і допомагаєте впровадженню інклюзивної освіти у нашому місті. Ми ж дякуємо, знову ж таки, наголошую колегам із Запоріжжя. До побачення. Сподіваюся, що дійсно не останній наш телеміст, не останній наш зв'язок.